Привіт, Ніку! Привіт, Шево! Привіт, діти! Як же мені сонечка хочеться! Так, засумувала, мабуть. З ним інколи так буває. Хочеш знати, в чому справа? Звичайно! Може, розважимо сонце, і воно знову на небо повернеться. О, як приємно! Ого, яка вона гарна! Колись давно жила дівчина, краса якої була такою приголомшливою, що навіть сонце забажало цю дівчину дружиною мати. Її вкрало сонце? Але був у дівчини брат, який міцно її любив, і вирішив він її знайти. Шево, але ж це сонце! Що цей юнак може зробити? Недовго думаючи, вирушив брат у дорогу на захід, де сонце спочиває. Там знайшов він дім сонця і свою любу сестру. Повернулося сонце додому та привітало кохану. Сонце зраділо гостеві і відразу закликало до столу. Сонце – це чоловік? І справа лише в одежі? Просиділи за розмовами герої цілу ніч. Щасливе було сонце поруч із коханою. Але вона тужила. І тоді вирішив брат її визволити. А давай, сонце, ти завтра відпочинеш, а я за тебе на небо піду. Давай, не треба буде прокидатися до схід сонця. Але брат вирішив нашкодити. Спалив кілька полів, посварився з вітром та хмарами і навіть небо встиг насолити. Нашкодив? Нашкодив? Це мені мама каже, коли я шибку розіб'ю. Спустившись з неба, втік юнак із сестрою подалі від дому сонця. Прокинулося сонце, побачило, яке лихо накоїв його гість, і розлютилося, але ще більше засумувало. Образилося на людей підлих і довго не з'являлося на небі. Інколи згадує сонце цю сумну історію, і тижнями не з'являється на небі. Справді сумно. І як же його розвеселити? Древні люди свята влаштовували, танцювали, співали навколо вогнища. А я зроблю по-сучасному. Присвячу сонцеві футбольний матч. Побігли, Шево! Нехай сонце радіє нашій перемозі! Давай! Бувайте, діти!